Нарешті настав той час, коли холодна пора і треба ловити хижака. Він активізовується, тож пора брати спінги до рук. Але не у всіх це виходить, і це свідчить велика кількість питань в моїй соцмережі стосовно саме ловлі щуки окуня. Тож давайте сьогодні розберемось, як ловити хижака в холодній воді. Значно правильніше буде ще вдома підготуватись до рибалки і знати, чим ж відрізняється поведінка хижака в холодній воді від поведінки хижака в теплій воді. Тож давайте в цьому розберемось. Коли вода холодніша, у риби підвищується метаболізм, а це свідчить про те, що вона має харчуватись. Відповідно, починається так званий осінній жор. Що нам потрібно? Нам потрібно знайти місця та підібрати приманку, на яку краще всього у нас буде влаштуватись саме ловити щуку, окуня чи судака. Окрім метаболізму, в риби відбувається багато інших змін. І що дає це нам, рибакам? В першу чергу ми можемо відслідковувати те, як риба більше концентрується в певних місцях. Навіть та сама щука, хоча всі ми знаємо, що це такий поодинокий хижак, вона теж концентрується і можна знайти місцину, з якої зловити одразу декілька риб поспіль. Але ж як знайти нам таке місце з концентрацією риби і які фактори на це впливають? В першу чергу це є біла риба, так звана кормова риба, адже весь хижак для того, щоб годуватись, він переслідує і мігрує за білою рибою. Відповідно, нам потрібно знайти місця концентрації білої риби. І повірте, хижак точно буде десь поруч. Це може бути одразу під стаєю білої чи десь поруч, але в цій зоні, в цій локації обов'язково він буде. І хороший приклад одразу вам розкажу, це останні змагання з човна, на яких я брав участь. Вони проходили поблизу міста Дніпро на ріці Самара. Багато учасників, багато команд займали певні ділянки, зовсім невеликі ділянки. Наприклад, озеро розміром 100 на 100 метрів, в якому ставало близько 70 човнів, і просто весь день стояли з одного місця, ловили щуку за щукою. На всіх учасників з цієї локації було піймано, тільки вдумайтесь, 70 щук. Це говорить про те, що справді є концентрація, і в цьому озері була велика кількість кормової риби. Щука весь час приходила туди похарчуватись, а ми, спінгісти, відповідно, її ловили і ловили своє задоволення, отримали свою порцію кайфу. Другим ж прикладом буде саме точка, з якої мені і моїй команді вдалося зробити результат. Так само, локальна яма глибиною близько 4 метрів, на фоні того, що навколо було близько 1,5 метрів, такий рівний полив. В самій ямі була біла риба, кормова риба, але це був, скажімо так, не дрібного розміру якась плотвичка чи верховодка. Це був достатньо крупний карась, якого ехолот малював впевнено. Хижака поруч не було видно в ехолоті, але ставши і перевіривши цю точку першими закидами своїх приманок, ми одразу зрозуміли, що там концентрація не лише білої, а й хижака. 5 закидів приманки у воду принесли нам одразу 3 риби. Це була класна щука вагою близько 2,5 кг, це був судак вагою поза 2 кг і стандартний судачок у розмірі близько 1 кг. Тож обов'язково зверніть увагу на місця концентрації білої риби. І їх можна знайти не лише ехолотом чи структурником. Насправді все набагато простіше. Навіть коли ви ловите з берега, концентрацію білої риби можна побачити просто візуально. Часто стаї піднімаються під поверхню води, вистрибують з води, розсипається якась там дрібна рибка. Такі місця обов'язково обловлюйте. Але що робити, коли ми не можемо знайти цієї білої риби? Потрібно шукати місця, в яких хижак тримається завжди. Такими місцями будуть слугувати, звісно, що будь-які укриття, бровки, коряжник чи та сама трава. В таких місцях хижак стоїть завжди. Він може там тільки відпочивати, а виходити кормити з інші місця. Але можна і спровокувати його безпосередньо з місця його відпочинку, підібравши правильно нашу приманку. Існує думка, що осінню хижак концентрується на ямах, але насправді це не зовсім так. Поки вода ще недостатньо холодна, тобто наближена до 0 градусів, часто можна зустріти ту саму щуку на зовсім мілких ділянках глибиною в пів метра чи метр. А вже коли вода стає просто льодяною, от саме тоді риба може скотитись в найглибші місця і ями. До того часу все ж таки вартує на риболовлі перевіряти всі типажі місць, і тільки так вам вдасться зрозуміти, де стоїть хижак саме на вашій водоймі. Бровки та рельєф також слугують хорошим укриттям для будь-якого хижака, того самого окуня, щуки та судака. Потрібно лише зрозуміти, в якій зоні який хижак може стояти. До прикладу, частіше всього щука обирає верхню межу бровки, а окунь судаком саме нижню межу бровки. Ідеально, якщо цей рельєф буде з твердим дном. Це може бути ракушка, камінь, глина. А ще краще, якщо там лежатиме якась коряга. Це дозволить вам дуже точно локалізувати місце
можливої стоянки хижака. І важливо запам'ятати, чим холоднішою стає вода, тим важливішими стають всі ці фактори, які я назвав. Тобто у воді градусів 5-10 риба може стояти ще абсолютно в різних місцях. Може бути прив'язка до білої риби, може не бути прив'язки до білої риби. Коли вода опуститься до 0 градусів, ви одразу помітите, як змінилась ситуація. І всі місця з бровками, корягами, білою рибою стануть працювати ще стабільніше. Проте недостатньо знати лише місце ловлі. Потрібно також знати час, коли хижак кормиться. Адже часто трапляються так звані виходи риби. Я впевнений, ви не раз це помічали. До прикладу, можна півдня ходити по озері і не отримати жодної покльовки, а потім за півгодини зробити результат цієї рибалки. Це й називається вихід. Так звані виходи проявляються у всіх хижаків, але у кожного це може бути в свій час. До прикладу, судак частіше всього проявляє активність зранку на світанку та ввечері. Щука ж полюбляє вийти кормитися зранку і інколи буває так званий обідній вихід. Але про це важко судити, опираючись на досвід однієї водойми, адже всі озера і річки, вони достатньо індивідуальні і мають свій характер. Вам потрібно знайти часи виходів саме на вашій водоймі. До прикладу, більшість моїх рибалок проходять на Львівщині, і я не раз помічав, що найкращим часом ловлі щуки в нас буде ранковий час та час близько 11-12 дня. Проте мій досвід ловлі на Дніпрі показав мені те, що ситуація кардинально інша. Наприклад, зранку може бути короткотривалий вихід, потім 11-12 година тишина і настати обідній жор, так званий. Це може бути близько другої дня. Тобто це підтверджує слова того, що на кожній водоймі вихід може траплятись в різний час. Проте в кожному правилі також є виключення. Мої останні дві рибалки, які відбувались на Львівщині на Дністрі, щука проявляла себе короткими 15-20 хвилинними виходами саме в обідню пору. Хоча всі роки моїх рибалок до того раніше, насправді такого не було абсолютно ніколи. Але два дні підряд, і я думаю, що це вже можна казати не випадковість, а саме правило, адже за два дні рибалки я попав на три виходи щуки, коли з однієї точки ти отримуєш по декілька покльовок хижачки підряд. Попри те, весь час до того я просто ходив без покльовок. Тут також варто звернути увагу на місця, в яких ви хочете ловити хижака. Адже вихід риби на глибокій ділянці водойми і на мілкій ділянці може бути абсолютно в різний час. До прикладу, на глибокій ділянці риба може прокльовуватись зранку, коли ще температура повітря і води на мілких ділянках достатньо прохолодна. На глибині це все тепліше і там риба активніша буде. Проте в обід, коли сонце прогріє воду, хижак може включитись саме на мілких ділянках, так що потрібно перевіряти в різний час абсолютно різні місця. Тільки в такий спосіб вам вдасться знайти так звану формулу, в який час і в якому місці вам потрібно бути, щоб попасти на так званий вихід хижака. Про щуку поговорили, про судака також, але є ще така цікава риба, як окунь. І я впевнений, більшість наших глядачів саме ловлять окуня. Це пов'язано з тим, що він є практично в кожній водоймі, він є в достатньо великій кількості і ловити його не так важко. Проте не погоджусь, якщо мова йде про крупного окуня, він теж дуже специфічний, дуже цікавий в ловлі і зловити його ой як непросто. В окуня середнього і крупного розміру так само є виходи. І я не раз потрапляв на ранковий чи пізньовечірній вихід саме, можна сказати, навіть наближеного до трофейного розміру окунів. Попри те, що весь день можна абсолютно не мати ні одної покльовки, прийти в локацію, на якій ти вже відкидав довгий час різні приманки, і за останні там 15 хвилин ловлі зробити весь результат. Можна подумати, що виходи окуня більше прив'язані до теплої пори року, але це теж не зовсім так. В моїй риболовній практиці було так, що вже пізня осінь, холодна вода, і я стою на локації, де знаю точно, що живе саме трофейного розміру окунь. Трофейний – це близько кілограма. Проте 2 години моїх кидань при різних приманок, абсолютно різних приманок у воду, не приносили мені жодного результату. І знаєте, що треба було змінити? Треба було всього дочекатися цього вечірнього виходу. Як тільки настали сумерки і до повної темноти залишалось буквально 20 хвилин, риба вийшла, риба почала кормитись і за короткий період часу вдалося отримати одразу ряд покльовок та реалізувати їх хорошими рибами вагою там від 600 до 800 грам. Тобто ні приманка, ні проводка в цей момент були вже неважливі. Важливо було просто попасти в той час, коли окунь захоче їсти. Тепер, коли ми розібрались в місцях ловлі, в часі ловлі, давайте перейдемо саме до наших приманок. Що ж кидати у воду, як зрозуміти, яку приманку підібрати. Про металеві приманки потрібно забути, тому що вони ловлять саме активну рибу.
в холодній воді, попри те, що хижак кормиться, він все ж таки не проявляє достатньої активності, щоб ганятись і доганяти активну приманку. А коливалка і вертушка – це саме приманки для достатньо швидкої проводки, відповідно активної проводки. На перше місце виходять у нас саме силіконові приманки, і також з ними можуть добре поконкурувати воблери, але в певних умовах. Тож давайте розберемось, коли краще кидати в воду силікон, а коли пластиковий воблер. Розглянемо на прикладі декілька моментів, які ви можете зустріти на вашій риболовлі. До прикладу, щука чи інший хижак стоять в береговій зоні на недалекій дистанції. Тут може дуже добре спрацювати саме воблер. Цей тип приманки має одну і дуже важливу перевагу. Він може зависати на паузі на довгий час і саме цим провокувати надзвичайно пасивного хижака. Проте є і мінуси. На жаль, пластикові приманки ніколи не виділялись хорошими показниками в дальності закиду. Відповідно, якщо ви знайшли рибу на середній чи далекій дистанції, скоріше за все, ваш воблер туди просто не долетить і вам прийдеться використовувати джиг. Ще одним недоліком воблера стане те, що ним неможливо обловити різкі бровки чи різкі зміни глибин. До прикладу, ви обрали воблер з зануренням в 1 метр. Тобто ви можете працювати тільки по тій ділянці, де є глибина орієнтовно до 2 метрів. Або якщо ви обрали воблер з зануренням близько 2 метрів, то ваша робоча глибина буде до 3 метрів максимум. Якщо ж під час проводки є певні різкі зміни глибин, скоріше за все, частину вашої проводки воблер буде йти в неробочій зоні. Рідко коли щука буде підніматись з великої глибини за приманкою, яка йде високо над дном. В таких ситуаціях в нас залишається тільки один варіант – це поставити силіконову приманку і саме проводкою по дну простукати, обстукати весь наш рельєф і, відповідно, покласти приманку прямо під морду рибі. Ще одна перевага джигу – це те, що його можна закинути на далеку дистанцію. Тобто закид метрів на 60, 70 чи 80 в сучасній риболовлі за використанням правильних снастей є цілком реальним. Окрім того, що наш джиг можна закинути на далеку дистанцію, наступною ж перевагою є те, що монтаж можна зробити таким, щоб він не зачіпався, тобто використати офсетний гачок. Наприклад, ми починаємо нашу ловлю з далекої дистанції, там є чисте дно, там можна привезти будь-яку приманку, але на середині проводки розпочинається коряжник. Саме в коряжнику частіше всього і тримається наш хижак, і нам потрібно провести приманку в цій зоні. Офсетний гачок дасть нам можливість провести приманку максимально близько до морди риби. Проволокти цю приманку по самих карягах, опустити її між завал гілок. Жодна інша приманка не дасть такої можливості. Відповідно, ці фактори дозволять нам зловити не лише рибу, яка стоїть біля каряг чи в карягах, а й зловити пасивну рибу на дуже повільній проводці. Коли я приходжу на водойму і мені потрібно швидко зрозуміти, де ж стоїть цей хижак, де є активна риба, я розпочинаю свою ловлю саме з віброхвистів. Це є активні приманки. Вони також поділяються на декілька типів, тобто це можуть бути більш груботілі приманки, можуть бути більш прогонисті приманки, і це теж треба підбирати відносно активності риби. Але, окрім того, що є прогонисті, окрім того, що є об'ємні, є ще приманки, які добре летять, і є приманки, які погано летять. Тобто кожна з цих приманок все одно наділена ще певними своїми особливостями. До прикладу. Приманка KTH Swing Impact Fat, вона достатньо масивна і має хороші показники в дальності закиду. Її ж конкурентом стане приманка Upstream Fusion, яка теж є достатньо об'ємна, проте на закиді вона програє KTH за рахунок того, що її більше вкрутить повітря. Перевагою ж такої приманки стане додатковий ролінг при проводці, який відкриється на монтажі з джиголовкою. Іноді саме такий фактор може зіграти і спровокувати неактивного хижака. Коли ж ми приходимо на водойму і абсолютно не можемо знайти активної риби, риби, яка б відкликалась на нашу активну приманку, я ще використовую такий один невеликий секретик, яким зараз і поділюсь. Є два типи приманок, які, скажімо, не займають лідируючих позицій при ловлі щуки, але часто допомагають мені відскочити від нуля та зловити пасивного хижака. Це є пасивна приманка Sexy Impact та така креатурка рак з активними клешнями, але саме вона дозволяє робити з нею різні проводки. Її можна вести як активно, так і пасивно. Я не раз помічав, що коли вода приблизно до 0 градусів, пізньою осінню, зимою, коли риба пасивна-пасивна стоїть десь на ямці під каряшкою і не реагує абсолютно на різні варіанти
проводок з активними приманками, саме пасивні приманки можуть добре зіграти. І я попадав на такі ситуації, коли ставиш секс-імпакт, до прикладу, і одразу ловиш щуку в місці, де до того, наприклад, годину часу абсолютно нічого не відбувалося. І якщо повернутися до рака Crazy Flapper, більше всього обожнюю цю приманку на монтажі офсет і при ловлі в коряжнику. Ця приманка дозволяє себе проводити максимально повільно, при цьому всі елементи її лапок вже включаються в роботу. Повірте, якщо в вашому коряжнику стоїть хижак, він не пропустить цього рачка. Як я вже сказав, чим холодніша вода, тим хижак стає пасивнішим. Тобто всередині осені ми спостерігаємо певний жор, до наближення осені активність знижається, а вже навіть зимою ця активність може бути мінімально низькою. Проте є спосіб ловити цю зовсім неактивну рибу, і я потрапив минулого року в цікаву ситуацію, яка мене багато чому навчила. Приїхавши на одну з моїх водойм, на невелику річку, де я часто рибачу на щуку, ми розпочали ловлю саме з джигу. Холодна вода, джиг, класика, мало би клювати, але не склалося так, як ми думали. На щастя, в моїй коробці була одна цікава приманка, це є 110-й Re-Range Wobbler Suspender. Мені вдалося зрозуміти, що риба прив'язана саме до берегової зони, до трави, яка там росте. І глибина річки, вона всього близько 1 метра, як під травою, так і на руслі. Тобто немає прив'язки до ям, і риба все ж таки прив'язалась до старої травички. Джиг, хоч і можна було подавати повільно, подавати на легкій голові, і зловити ту одну-дві пасивних щук, але все ж таки я вибрав інший варіант, це переключитись на ловлю воблером. Це спрацювало на всі 100, після того випадку воблер назавжди є в моїй коробці для таких умов ловлі. Хлопці, які продовжили ловити джигом, зловили того дня по 2 риби. Я ж переключився на воблер, і воблер мені приніс 9 щук до обіда, і лише одну щуку мені вдалося провокувати на джиг. Така ситуація, вона багато чого мене навчила, в плані, що воблер, саме суспендер воблер, він дуже добре провокує пасивну щуку на довгій паузі. Відповідно, я просто закидав свій воблер вздовж берегової зони максимально близько до укриття, до трави, неспішною проводкою, з паузою проводив його. Я навіть не можу назвати цю проводку твічем, це були плавні протяжки. Паузи близько 3-4 секунд, і в ці моменти відбувались покльовки. Іноді це були сильні удари, інколи це були легкі удари, інколи щука просто нависала на приманку, але підсумок був один для всіх. Всі ці щуки потрапляли до мене в руки на фотосесію, а потім я їх відпускав. Ще одна цікава ситуація трапилась в мене з воблером Jackal Tiny Magalon. І насправді цей воблер вже давно займає топові позиції в моїй коробці саме під пасивну рибу, але що головне, під мілку воду. Тобто місця ловлі з глибиною до 1 метра – це саме ті ідеальні місця під цей воблер. Приїхав на свою водойму, де планував половити окуня і, можливо, зловити щуку, тому що її там не є дуже багато, і прив'язався до того фактора, про який вам розказував, до білої риби. Я побачив, як в одному з заливів моєї водойми наверху показується достатньо багато мирної риби. Вона просто себе проявляє тим, що випригує з води. Я прийшов в цей залив, хижак себе абсолютно ніяк не проявляв, проте вартували мені тільки поставити Jackal Tiny Magalon в кольорі Mad Tiger, і наступних 5 проводок принесли мені одразу 3 щуки. На жаль, тоді я ловив на воблер на флюрокарбон, наступна покльовка завершилась зрізом мого воблера, проте наступного дня я пішов в магазин і купив такий самий воблер, адже він однозначно заслужив вже тоді місце в моїй основній коробці. Тож давайте підсумуємо стосовно усіх проводок і виведемо певне правило. Всередині осені, під час ще достатньо теплої води, можна ловити активно пошуково. Чим вода стає холоднішою, тим більше нам потрібно заповільнювати нашу проводку та більше прив'язуватись до різних факторів, таких як біла риба, бровки, місця укриття хижака. І робити акцент саме в таких місцях, заповільнюючи проводку, експериментуючи з приманками. Саме така схема, на мою думку, дозволить максимально стабільно ловити хижака та завжди залишатись з уловом. Тож, підбиваючи підсумки всього сказаного, хочеться наголосити на тому, що все ж таки хижак ловиться цілий рік. Нехай є кращі моменти кльово, є гірші моменти кльово, але в будь-якій ситуації його завжди можна зловити.
Тож з настанням холодів не вартує закривати свій сезон аж до весни, можна продовжити ловити рибу, спираючись на певну інформацію, яку ви отримали сьогодні, в плані пошуку, в плані приманок і в плані проводок, я впевнений, ви зможете ловити хижака на ваших водоймах. А зараз підтримайте цей ролик лайком, обов'язково залишайте коментарі, підписуйтесь на канал Ibis. З вами був я, Назар Боженко, і до нових зустрічей!